Сьогодні Виноградівська районна федерація футболу проводить підсумки футбольного сезону 2013 на Виноградівщині. Футбол – це чисто мужська справа. Ви мали можливість на протязі цього турніру показати свою майстерність, показати свій професіоналізм. І дуже приємно те, що у нас турнір завершився без суттєвих травм, без якоїсь такої напруженої обстановки в федерації футболу. Хочу сказати, що непростий турнір видався. Ми десь збирали, обговорювали результати, організацію роботи. Організацію роботи федерації, частини забезпечення організації футбольних матчів. Звичайно, що сьогодні я можу говорити лише слова вдячності і організаторам проведення цього непростого турніру, але дані змагання свідчить лише про те, що з кожним роком у нас футбол на Виноградівщині лише зростає його популярність. І те, що сьогодні тут присутні три команди переможці змагань, які сьогодні будуть нагороджуватися, це лише свідчить про те, що футбол на у Виноградівському районі міцніє з кожним роком. В команди вливаються нові перспективні гравці. Присутність в цьому залі Голівцівських рад свідчить про те, що місцеве самоврядування в Виноградівському районі велике значення приділяє розвитку футболу. Те, що в нас є перспективи футболу і в Україні, в тому числі, свідчить і вчорашній матч Україна-Франція, за результатами якого Україна виграла 2-0 і відкриваються серйозні перспективи до участі у світовій першості, тобто у чемпіонаті світу по футболу. Давайте ми їх привітаємо. А сьогодні я би хотів подякувати організаторам турніру першості, турніру Виноградівщини по футболу, подякувати тим людям, які стояли в організації цього турніру. І подякую голові Виноградівської районної державної адміністрації за вагомий внесок у розвиток та підтримку футболу в районі. Подяки оголошуються голові суддівської колегії районної федерації футболу Пекарю Василю Васильовичу. Першість району з футболу проводилася по коловій системі за діючими правилами гри з футболу. Цієї весни підключилася до першості району команда «Дружба» з села Вербовець, які минулого року виступали разом з командою «Шаланки». Виступала у першості району і новостворена команда «Селище Корлево» під колишнім легендарною назвою «Локомотив». А також команда, яка прошлого року не брала участь у районному чемпіонаті, це команда селища Вілок. Ми раді, що у нас в районі до першості підключилися аж три команди. Але, на жаль, є такі села, де не змогли підтримати сільську команду. Керівники цих команд пояснюють ситуацію з відсутності коштів та з нехваткою футболістів. У цьогорічному чемпіонаті під час першого кола знялася команда Боржавського, а у другому колі за три невиїзди було знято із розіграшу команду Великої Палені. Зараз у футбольному житті району свято футбола.
Хочеться відзначити всіх представників, тренерів, футболістів та всіх уболівальників, які віддали футболу протягом цілого року свій вільний час, здоров'я і свої фінанси. Так, хочу побажати всім присутнім здоров'я, вам та і вашим сім'ям. І щоб не залишило вас таке прекрасне чувство, як любов до футболу.